Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Все чесні отці, чесні діякони, браті-семінаристи, дорогі брати і сестри, дорогі діти, дорогі молільники, які моляться з нами через живе телебачення. Сьогодні ця притча нам розповідає про одну дуже важливу подію. Про подію весілля, яке приготував цар для свого сина. Але ця подія має дві дійсності. І ця перша дійсність – це є дійсність царя, Господа, який готує це весілля завчасу, готує з любові до свого сина, готує для того, щоб до його сина прийшло багато гостей. І як чуємо, що він запрошує цих гостей. А з другого боку маємо дійсність самих гостей, які є різними гостями. Хтось є запрошений набагато швидше перед весіллям, що мав час приготуватися. І цими запрошеними віддавна є вибраний народ, який полюбив Господь. Але також є інші гості. Гості, які зустрічають на роздоріжжях. Це є всі інші народи, яких Господь кличе на весілля до свого сина, для того, щоб разом перебувати в радості, в святковому товаристві. Коли Господь говорить до своїх сучасників про Царство Боже, Він говорить їм про банкет. Тому що Царство Боже уявлялося як щось, де буде наповнене всім, що їй потрібно для людини. Царство Боже, де буде радість, де буде веселість, де буде трапеза, де буде єдність разом з Господом. Бо трапезувати з Богом означало найбільшу єдність для людини в тому часі. І Христос говорить, що цей господар, цей пан, цар приготував це весільне місце, цю світлицю і наповнив її всім. Як говорить Євангеліст Матей, заколені телята, все є готове для того, щоб споживати і веселитися. Лише бракує в цьому царстві, в цьому весіллі одного елементу. Бракує людини, бракує гостей, які мають з власної згоди прийти до того весілля, для того, щоб разом цю радість ділити. Христос говорить про те, що Бог полюбив нас перше за всіх. Полюбив світ, полюбив своїх людей, любив вибраний народ, супроводжував цей вибраний народ від гріхопадіння до обіцяної землі. Далі супроводжував його до часу приходу свого сина в світ. А далі подарував з любові до світу свого єдинородного сина, який віддав своє життя за наші гріхи. Віддав, прибив наші гріхи на Христі для того, щоб ми жили. І у відповідь Господь просить в нас лише одного – просить своїх гостей, щоб гості, які приходять, полюбили цього сина, до якого приходять на весілля, прийшли до нього з радістю, прийшли до нього з охотою. Бог, який сотворив людину, даючи їй свободу від самого початку, не хоче насильно нас завести до Царства Небесного. Він хоче, щоб ми з любові до нього обрали це Царство Небесне, обрали спосіб буття з ним. Бо коли ми кажемо, що когось любимо, чоловік, жінку, чи батьки своїх дітей, ми кажемо, що ми хочемо бути разом, проводити свій час спільно, хочемо втішатися одні одними. Але якщо ми кажемо також, що любимо Бога, то подібно і тут маємо цей свій час присвячувати на буття з Богом, бути разом з Ним. Сучасний світ, здається, з кожним роком стає все швидшим. Людство не встигає жити. Ми маємо так багато планів на кожен день нашого життя. Не раз встигаємо половину, не раз, може, трохи більше. Маємо багато обов'язків. Маємо працю, діти мають школу, маємо домашні обов'язки, маємо різні гуртки, спортивні чи танці. І якщо ми ставимо нашу віру в Бога, ставимо наш прихід до храму чи нашу молитву в чергу обов'язків,
то, напевно, ця зустріч з Богом для нас буде кожного разу тягарем. Тому що це буде ще один обов'язок, який ми маємо виконати впродовж дня. Це кілька хвилин зранку, коли завжди немає часу, чи вечором, коли ми є втомлені, або в неділю, коли приходимо до храму, і так хочеться ранком довше поспати, бо сьогодні є вихідний. Так подібно і гості на весілля, які були запрошені, відмовлялися. Кажуть, чи я маю поле, я маю воли. Кожен має якусь свою справу, щоб не прийти на зустріч з Богом. І це є люди, які зараз також сучасники наші є в світі, яким є байдуже до Бога. Але крім них також ще є гірші люди. Це є ті, які переслідують християн, ті, які сміються з цих слуг, які посилаються на запрошення, які нехтують Бога, зневажають Бога, насміхаються з Нього, вважаючи, що Бога не існує і можна з Ним робити все інше, все, що їм заманеться. В цьому стані, коли ми чуємо про цих гостей, які запрошені є в цю другу чергу, немовби їх зустрічають на перехресті, на дорогах і кажуть їм увійти. Це є ті люди, які приходять зазвичай до храму, які є учасниками звичайного церковного життя. Але як чуємо з цієї притчі, дехто з цих запрошених на весілля, а говориться саме про одного чоловіка, був недостойний для того, щоб війти на весілля. Чому він був недостойний? Напевно, ті, що були разом з ним за столом, не помічали, що в нього немає відповідного одягу. Напевно, їм не здавалося, що він є інший від них. Вони його приймали як одного серед нас, серед своїх. Але тільки Господь бачить, що саме його одяг є невідповідний. Бо не йде мова про одяг зовнішній, але йде мова про наш стан нашої душі. Стан, в якому ми переживаємо нашу зустріч з Богом. Чи наше серце є відкрите для Господа? Чи наше серце готове прийняти Його в своє життя? Чи в нашому житті ми готові сказати, що Бог є для нас на першому місці? Є одна християнська праведність, яка каже, що якщо є Бог на першому місці, все інше є на своєму місці. Колись для дітей на катехізації проводили такий експеримент, коли брали великий камінь, брали жменю піску і брали трохи води. І показували, що якщо невелику посудину, літрову банку, наприклад, помістити перший пісок і воду, то камінь там не вміщається. Але якщо там перше покласти камінь, тоді засипати збоку пісок і злити зверху водою, то все вміщається. Тим самим пояснюючи, що цим каменем нашого життя є Господь, Господні справи, наша молитва, наша зустріч з Ним в святих таїнствах, в Божому Слові. Цим піском є наші щоденні справи, наша праця, навчання, наші щоденні обов'язки. А цією водою є наші розваги, те, що ми маємо час на дозвіллі, якщо його, звичайно, маємо. І коли ми кажемо, що ми ставимо Бога на перше місце, це означає, що Бог є на першому місці в нашому житті. І тоді все інше стає для нас немовби другорядним. Тоді віра для нас не стає обов'язком, тягарем, а тоді віра для нас стає привілеєм. Привілеєм зустрічі з Богом. Напевно, коли відбуваються концерти Океану Ельзи, дуже важко купити квиток на їхній концерт. Коли відбувається фінал чемпіонату світу з футболу, також квитки продаються за шалену суму, бо це є привілей бути там. Але ми маємо набагато більший привілей як християни. Християни, які мають можливість мати цей квиток на зустріч з Богом. Безкоштовний квиток. Квиток, який нам Господь дає, але крім цього квитка дає нам також багато своїх ласк і свого милосердя. Тому сьогодні, думаючи над цим Євангелієм, пам'ятаємо, що саме наша віра для нас є не тягарем, не обов'язком, а є привілеєм. Нехай ця думка нас також спонукає до кращої приготування до зустрічі з Христом. Бо коли ми готуємося до зустрічі з Христом на літургії,
а особливо, коли приступаємо до святих таїнств, ми розуміємо, в якому стані є наш одяг. Навіть якщо ми маємо гарну вишиванку, чи маємо просто гарний, дорогий навіть одяг, то ми мусимо подумати, чи наша душа є така ж така гарна, як наш одяг, який ми маємо ззовні. Щоб нам Христос одного разу не сказав так само, як ти сюди, дочко чи сину, потрапила на це весілля, не маючи весільної одежі. А цим забрудненням, який наш одяг нашої душі бруднить, є гріх. Дехто називає гріх катастрофою. Це тим, що властиво наше життя вбиває, робить нас смертними, робить нас мертвими для духовного життя. Гріх – це є слово, яке є досить непопулярне зараз. Про нього мало говорять, бо зараз говориться про успіх. Весь світ хоче успіху. Як багато ми бачимо модних журналів, часописів, бачимо рейтинги політиків чи багатіїв, які на перших сторінках журналів. І навіть ми, прості, звичайні люди, маємо свої рейтинги, коли виставляємо свої гарні фотографії в різних соціальних засобах для того, щоб отримати вподобайки від наших друзів, від знайомих, щоб мати, що нас доцінюють, що справді ми є успішними в цьому світі. Але дуже мало говориться про гріх. Його немовби ховається в тінь, в темноту, щоб його не було видно. Але кожен з нас, напевно, коли стає в правді перед Господом Богом і перед самим собою, знає, яким є наше «я». І коли ми пробуємо пізнати цей гріх, наскільки він є сильний, наскільки він є великий, маємо дві небезпеки. З одного боку, маємо небезпеку втікати від гріха. Не мов би казати, ну, це не гріх, так всі роблять, це такі обставини життя, тому я не є винуватий чи винувата. А з іншого боку є небезпека скрупулянтності, коли ми бачимо в будь-чому гріх, навіть там, де його немає. Тому дуже важливо, щоб ми справді пізнавали правду про гріх зі Святого Письма, зі того, що Господь нас навчає. Маємо багато різних притч і наук, як Христос показує, як ми маємо пізнавати наш гріх, визнавати його. Одним з таких прикладів є притча про митаря і фарисея. Коли митар, який був грішником, розумів свій гріх, він каявся, він визнавав його перед Господом і бив себе в груди. Натомість фарисей, який був праведним в своїх очах, не бачив своїх гріхів, вийшов неоправданий. Чи маємо інший приклад, коли жінка-грішниця, розуміючи свої гріхи, приходить до Ісуса і миє своїми сльозами його ноги і втирає своїм волоссям. Натомість фарисей, який приймає його в своєму домі, не дав йому навіть води на ноги. І маємо цю нашу улюблену притчу про блудного сина, коли син пізнає свої гріхи, що він зрішив проти неба і проти отця, повертається до свого дому. Сьогодні ми дивимося на наше серце, на наші гріхи. Гріх – це і катастрофа, але це катастрофа тільки тоді, коли ми залишаємося з ним сам на сам. Але гріх не стає катастрофою тоді, коли ми дивимося в очі Ісуса Христа, коли цей гріх приносимо до Нього, бо Він вже його прибив на Христі. Він вже для нас є прощений, тільки нам треба вміти його прийняти. Дуже гарно колись говорив один духовний чоловік про гріх. Каже, гріх – це є те, що розбиває корабель нашого життя. Коли ми пливемо по морі, каже, це є ті хвилі бурхливі гріха, які нараз розбивають корабель, і залишається лише я і багато уламків дерева в воді. Але, каже, але чим є сповідь, чим є покаяння? Каже, це є тим великим уламком дерева, на якому я можу щасливо приплисти до берега і спасти своє життя. Він каже, це є той другий уламок, який нас рятує. По-перше, уламок є цей частина дерева, яку ми прийняли, викреслили в хрещенні, коли отримали перший раз прощення наших гріхів. А цей другий раз, який ми через ціле наше життя спасаємося, випливаючи з бурхливих хвиль цього життя, бурхливих хвиль моря і гріха, ми випливаємо на сушу. Тому сьогодні, стоячи тут, в храмі перед Божим престолом, спитаємо себе,
Як я відповідаю на це Боже запрошення до весільного бенкету? Чи я маю завжди час на Бога? Чи я свій час ділю з Богом, розділяю раз так? Чи справді для Бога для мене є привілеєм, і ця зустріч з ним для мене є привілейною зустрічю? І чи моя одіж є справді біла достойна? Якщо відчуваємо, що ні, то знаємо, що ця дошка, якою можемо врятуватися, і тут позаду храму. Там є священники, які завжди уділяються тайну Божого милосердя, тайну покаяння, тайну навернення, тайну переміни життя. Тому сьогодні дякуємо Богові, що Він нас кличе на своє весілля, що Він хоче, щоб ми тривали в радості, але ми будьмо здатні відповісти гідно на це запрошення. Амінь. Слава Ісусу Христу!